В п'ятницю по обіді колектив чоловічих розваг виїхав на полювання. Година друга, і ми звернули з траси на лісову дорогу. Наш позашляховик з легкістю долає снігові замети, де взимку майже не ступає нога людини. Здається, ми опинились в казковій країні, де володарка зима зачарувала все навкруги. Від неймовірної краси перехоплює подих. Ми прямуємо до мисливського господарства «Стіжок», що на Тернопільщині. Саме тут гурт мисливців планує розпочати цікаве та захоплююче полювання на дикого кабана. У зимовому лісі звіриних слідів набагато більше, ніж людських. Досвідчений мисливець читає звірині сліди, як відкриту книгу. Саме за цим малюнком на снігу можна зрозуміти, куди пішло стадо, яке його поголів'я і розмір тварин, з якою швидкістю вони рухаються, де ночують і харчуються. Все це дуже важливо для вдалого полювання. Ми зупиняємось і розглядаємо сліди. Вони зовсім свіжі. Замить, піднявши голови крізь чорні стовбури дерев, бачимо ціле стадо молодих косуль. Вони стрімко віддаляються від нас. У передчутті вдалого полювання ми їдемо далі. Прямуємо до центральної садиби мисливського господарства і, в'їхавши на околицю села, пригальмовуємо. Ще один поворот, і світлофар вихоплює сутінок дикого кабана, який здивовано вирічився на сталевого монстра. Він вийде, отой буде видно. Вон сюди, наліво. В колективі є мисливці, які полюють вже багато років. Без страху виходимо з автомобіля, бо знаємо, що дикий кабан першим на людину не нападає. Попри всі розповіді і байки, ця істота не зла, а лише нервова і імпульсивна. Саме тому поранений кабан кидається на мисливця. Від цього звіра важко втекти. Він лише на вигляд неповороткий і лінивий, а насправді бігає як страус. Якщо небезпека відсутня, кабан може підпустити до себе достатньо близько. Ця тварина має дуже хороший нюх, він здатен знайти їжу за 30 см під землею. На півдні Франції та Італії кабанів вчать шукати під землею делікатесні гриби – чорні трюфелі. Ми не маємо з собою трюфелів, але запашний буханець хліба знайшовся. І тварина, відчувши його запах, підійшла зовсім близько і дозволила себе погодувати. За кілька хвилин з'явилися і поросята, проте ближче підійти вони так і не наважилися. Thank you.
Нарешті, коли вже звечеріло, ми дісталися до господарства. Решта мисливців ще в дорозі, а знімальна група з цікавістю оглядає місцеві краєвиди і знайомиться з його мешканцями. Голосиня Умка радо зустрічає нас. Ця красота, вона якби на Україні стріл її заборонений, точніше сурово обмежений. Тобто є місця, де її можна, в принципі, полювати. Але залишилось небагато, тому якби в цьому хазяйстві намагаються допомагати таким звірям, щоб на хороше. Бачите, яка красота? Як її можна стріляти? Ці тварини легко приручаються. Маленьких лосенят протягом 3 місяців годують коров'ячим молоком та свіжою зеленню. Як справді привітна господиня запрошує всіх до гостьового будинку, показує нам апартаменти. За кілька годин доїхала решта мисливців. Всі збираються біля каміна. Поки готується вечеря, час для мисливських анекдотів та історій. Мужики, реальна історія в лісі сталася. Заєць, наглий як танк. Посилили на 15 діб. Він виходить з тюряги і йому кажуть: слухай, ти реальний пацан. Ти сидів. Ти можеш бути вором в законі. Де ви що, хлопці? Та реально можеш бути вором в законі. А як це? Ну, коротше, ганяй всіх по лісу, качай права і так далі. А як це? Ну, коротше, всіх строй і так далі. Окей. Сідає заєць на перехресті лісових доріг, дивиться, стадо табун кабанів біжить. Свиноматка спереді, 40 свинят там і так далі. Він говорить: сало стоять! Раз так кабани стали. Сало, проблеми єсть? Нема. Звалює отсюда нафіг. Раз табун побіг. Пройшов трошки час, а знову біжить табун кабанів. Він: сало стоять! Заєць. Раз кабани стали. Проблеми єсть? Нема. Звалює отсюда нафіг. Ну і так пару раз кабани приходять до вовка, кажуть: вовк, ти начебто смотрящий в нашому лісі. Ти можеш помогти порядок навести? Говорить: кабани, спокійно, ви йдете, я ззаді вашого табунчика, і ми з зайцем розберемося. Знову біжить табун кабанів, заєць: сало стоять! Що, які-то проблеми? Говорить: ні, нема. Звалює отсюда. Тут раз — вовк. О! Сало звалило, проблеми остались. Сидить рибалка на березі, гарна погода, настрої удочки. Бере так культурника черв'ячка з коробочки, дів. Хто? Куплю черв'ячка. Рибалка. Одів черв'ячка, плював, раз закинув. Сидить, підпливає до черв'яка карась. Той каже: добрий день, черв'ячиха.
Я каже, ображаєш, ображаєш. А чого це я тебе ображаю? Бо я не черв'ячиха, а я черв'як. Тоді скажи, де ж твоє чоловіче достоїнство? А там на березі стичкою сидить. Трикума. От, каже, у мене, каже, один раз був випадок, каже, давай вип'ємо, давай випили. Виходжу з хатика на качку, що прямо над двором летить, каже, табунчик, каже, качок. Я, каже, бігом рушницю розкладаю, каже, склав, два патрони вставляю, каже, дуплетом як влупив, що штук 9 летіло, каже, 8 впало в двір. Каже, я ж нікуди не йшов, позбирав ті качки, каже, там то може бути, давай вип'ємо за то, давай. Другий каже, то що, каже, я раз пішов на кабана, каже, патрони забув. Виходить на мене, каже, Льоха, і поросята, каже, штук 10. Каже, я то перевернув прикладом їх, каже, всіх в хліб загнав, додому кормив, каже, поколов, то що. А, каже, буває і таке, давай вип'ємо, давай, випили. Третій, каже, от в мене був випадок, каже, пішов я на охоту, каже, ходив в лісі, на мене, каже, нападають вовки. Рахую, каже, 15 штук. У мене всього 2 кулі. Що робити? Бачу вже все, каже, окружили мене, стали, каже, я всередині, вовки по кругу. Ну і каже, нічого не стається. Каже, беру, каже, стволи, каже, отко, загинаю. Два вставляю, 2 кулі, вистрілюю, каже, кулі літають по кругу, побили всіх вовків, всіх 15 штук. Така, ну ти комі загнув. Така, якби не загнув, то з'їв. Вечір закінчується посмішками і чудовим настроєм. Завтра буде новий день, перший день полювання. Ми маємо надію, що воно буде вдалим.